привіт, дорогі друзі! Ну що ж, закінчився у нас другий день чемпіонату світу. Три матчі були зіграні по всім трьом матчам. Зараз у нас буде огляд. Пройдемось і по матчу збірної Англії, де 6-2 знищили англійці Іран. Пройдемося по матчу Нідерландів, де доволі спокійно по рахунку 0-2 Нідерланди переграли Сенегал. Але не все так просто було для підопічних Ван Гала. Ну і звісно, нічия в матчі США-Уельс. Що це було? Обговоримо. Друзі, разом з вами. Тому пишіть, який вам матч найбільше сподобався. Ну і як вам тенденція того, що арбітри додають до кожного тайму мінімум хвилин 8, а то й 10, а то й 15. Як вам взагалі таке? Ну і пишіть свої думки по цьому другому дню чемпіонату світу. Завтра у нас 4 матчі буде, як і в принципі кожного дня. Тому перед початком поставте лайк, підпишіться на канал. Ну і поїхали, розпочинаємо з матчу Англія-Іран. Звісно, друзі, дивлячись на рахунок, тут хочеться сказати, ну блін, є що тут обговорити. Ну насамперед я не хочу дуже багато говорити про цю гру, тому що хотілося б просто подивитися на склад збірної Англії, і він був реально класний. Як ми бачимо, що коли в тебе в запасі є такі футболісти, як Фоден, Решфорд, я не знаю, там Гріліш, Дайер, Уокер, сиділи тупо на лавці запасних, той же Філіпс із Ман-Сіті, да? Той же Александр Арнольд. Ну, це говорить про те, що в тебе шалена команда. І ця шалена команда виходить проти Ірану, який, звісно, не подобається нам, українцям, але жест футболістів Ірану перед початком зустрічі, коли був гімн Ірану, вони його не співали. Це показує позицію самих футболістів до керівництва країни. Тобто респект футболістам, які виявили свою позицію. А так, то звісно, як до країни Ірану ми відносимось дуже і дуже погано. Ми бажали їм поразки, і вони цю поразку заслуговували, тому що англійці в першому ж таймі ну просто знищили. Дубль Сака сьогодні, він найкращий футболіст, і взагалі бомбандирська гонка дуже цікава у нас буде на чемпіонаті світу. Ось, і дуже легкі голи, да? І в основному складі був Харрі Магуайр, друзі. Харрі Магуайр, який отримав оцінку 7,5. Да, його потім замінили, але тим не менш він віддав сьогодні асист. Це той футболіст, якого ненавидять просто фани МЮ, не люблять фани збірної Англії, але він все одно визивається в цю збірну, він грає в основі, і я вам скажу, Харрі Магуайр реально класно грав. Він в штрафній Ірану, перший момент у нього був в штрафній площі при кутовому, він влучив поперечину, другий момент це гольова передача, коли забивав, по-моєму, саме Сака. Або Белінгем, я вже не пам'ятаю, хто саме тоді. По-моєму, Белінгем не забив. Але в першому таймі, ну, якби 3-0, які можуть бути ще питання, да, до збірної Англії, яка, в принципі, знищила Іран. Потім був другий тайм, де пішло-поїхало, там Харрі Кейн навіть дві гольові передачі віддав, Стерлінг не забивав. І була потрійна заміна, вийшов якраз Решфорд, вийшов Дайер, навіть 4 заміни відразу зробив Саутгрейд, випустив Фодена, Решфорда, Дайера і Гріліша. І саме Решфорд відразу виходить, перший момент, вихід сам на сам гол. Потім забивав ще Гріліш, гольова Уілсона також була, який виходив. Тобто Англія куражилась як могла, знищувала Іран як могла, арбітер там. До речі, ж матч розпочався з чого? Що голкіпер Ірану валявся хвилин 15 на газоні і думав, йому йти з поля чи не йти? Звісно, йди з поля. Якщо ти відчуваєш, що в тебе нос розбитий, тобі розбили носяру, йди з поля, будь ласка, не нервуй вболівальників, будь ласка. Ну реально, ну що за бред? Валявся 10 хвилин на газоні, потім продовжив гру, потім знову впав, його замінили, тобто арбітер взагалі до першого тайму 15 хвилин додав. Другий тайм, ну знову ж таки, ми вже по ньому пройшлися, Англія знищила суперника, Англія показала, що це є збірна Англії, але пропустили не без проблем, там що в кінці пенальті Таремі забив, нападник Порту, виходив Сардар Азмуни з Байера ще також, у нього був момент, він влучив поперечину в кінці матчу. Тобто я вам скажу, при всьому при тому, що Англія забила 6 м'ячів, вони пропустили 2 і могли пропустити навіть 3. Я вам скажу, що Іран міг забивати, і ось пенальті, який я вважаю там був, все-таки, да, забив також Таремі, він зробив дубль в цьому матчі. І мені от цікаво подивитися на Іран саме проти Уельсу і проти США, тому що я вважаю, що в цього Ірану будуть шанси проти тих збірних, до яких ми ще перейдемо. А так Англію з перемогою, можна сказати, що легка прогулянка перед більш серйозними суперниками, я вважаю, США і
Уельсом. До цієї групи ми ще повернемося, подивимося таблицю. А так, в принципі, Англію з перемогою, далі подивимося на їх в другому турі. Переходимо, друзі, до матчу Сенегал-Нідерланди, де уже було найцікавіше, як на мене, тому що тут грали, тут грала топова збірна, і збірна, яка хоче бути топовою. Без Садіо Мане, але з топовим захистом, з топовим складом, фактично на всіх позиціях, да? І дійсно, я вам скажу, що Сенегал першому таймі проти Нідерландів грав на рівних. Давайте ближче по складам. Тобто сьогодні замість Садіо Мане грав Ісмаїла Сар із Уотфорда футболіст. В принципі, доволі непогано. Він і 7,2 в Фоскорді оцінку отримав. Хотів би я перейти все-таки до Нідерландів ближче, тому що в Нідерландах проблеми з голкіпером. В них стоїть голкіпер із Херенвена. А це говорить, що там є проблеми. Де Сілісен дівся, незрозуміло, да, голкіпер. Хто в них там ще є? Вже чесно не пам'ятаю, хто в них з голкіперів там був, є. І в будь-якому випадку є така проблема голкіперська. Але в захисті все топово. Ван Дейк, Де Лігт, Таке. Зіграли сьогодні прекрасно, я вважаю, фактично безпомилково. І ще один момент – це нападники. Нападник Бергвайн окей. Янсен, десь незрозуміли, хоча Янсен зараз в цьому сезоні за Антверпен доволі багато забивав. В центрі поля Беркюс грав і Гакпо з Френкі де Йонгом, ну і по флангам Дамфріс з Бліндом. Тут ніяких питань. Єдина ось позиція голкіперська під питанням в Нідерландах незрозуміла. І форвард Депай грав з другого тайму. Депай випустили саме на тайм другий. По статистиці, друзі, я вам скажу, що перший тайм він був скучним. Моментів фактично в команд не було. В основному старалися вішати. Тобто перший тайм він був все-таки більш про захист. Захист знищив атаку. В обох випадках, і в Сенегала, і в Нідерландах захист грав на відмінно. І моментів, реально нема що навіть згадати. Тобто Кулібалі Сісе, Ван Дейк, Де Лігт, Аке і крайні захисники, вони в принципі знищили атакувальний потенціал і Нідерландів, і Сенегала. Тобто, в принципі, за перший тайм був матч рівним з невеличкою перевагою, десь там 51-49 на користь Нідерландів. Тайм другий, друзі, в тому ж самому ключі проходив. В тому ж самому ключі фактично він проходив. Навіть Сенегал почав бити у ствір, бити більше по воротах. Просто зрозумійте, ось Сенегалу не вистачало зірки в атаці. От Сенегалу не вистачало Мане в цьому матчі, тому що атака, захист класний, але в атаці немає якоїсь супервзаємодії, немає думки. Вони завантажили. В основному команди грали вертикально, в основному через навіси. Не старались комбінувати, і саме з навісу забиває Нідерланди, друзі. Френкі де Йонг побачив відкривання Гакпо, який ідеально відкрився. Це футболіст, який не найвищий. Але просто що ідеальне відкривання Гакпо посприяло ще й помилці Менді, який на виході помилився, вийшов з воріт, махнув мимо м'яча, Гакпо, звісно, пробив головою. Він не дивився взагалі в ворота, мені здалося, що він взагалі потилицею забив. І забив уже в пусті ворота, фактично, зробив рахунок 1-0. І що ви розуміли, це перший момент був у Нідерландів взагалі небезпечний. Перший удар в ствір навіть, по-моєму, це був. І вони відразу забивають, і це ударило сильно по Сенегалу, який старався, але не було конкретики в атаці в цього Сенегалу. Все топово, непогано рухаються, гарно грають в пас. Тобто в захисті клас, в атаці нема конкретики. І Нідерланди цим скористались, забили свій єдиний момент. Ван Гал потім уже випускав там Класена, Дерона випустив, Копменерса. Але якби все одно гра від цього не змінилася. Сенегал, чесно кажучи, мене не вразив, тому що я очікував від них останнього штурму, а виявилося, що останнім штурмом був це гол якраз в їхні ворота на контратаці, коли Депай втік, пробив, Менді перед собою відбиває, захисник не встигає і добиває Класен, досвідчений Дейві Класен, який виходить і забивати, дуже приємно дивитися. Тобто Нідерланди, хочеться сказати, що на класі, але ж, який клас, подивіться, Сенегал грав розкуто так само. Дав в них більше передач на своїй половині поля в центрі захисту, да? Але ж вони дуже високо грали і по фланам старалися розвивати. Вони віддали по більшій мірі центр Нідерландам, як ви бачите по тепловій карті. Але флангова робота дуже якісна була від них. Діата постійно там загострював, Саліба, Сабалі, по-моєму, да, правий захисник, також доволі непогано діяв.
Змаїл Асар був активним, навіть один раз змістився, центр непогано пробив. Але я вам скажу, що особливих проблем Сенегал Нідерландам не створив. Я очікував рівної гри, вона була рівною, але не в атаці. Да? Нідерланди свої моменти забили, Сенегал свої моменти небезпечні не створили, на жаль, для них. І тому я більше розчарувався в Сенегалі в атаці. Я все-таки вже хочу подивитися на них уже на фоні інших збірних, на фоні, знову ж таки, того ж Еквадору. От там уже буде цікаво, тому що, я думаю, ми побачимо дуже класний матч. Тому тут все, Нідерланди виглядає на класі, що виграли, але більше просто, що максимальна реалізація. Максимальна реалізація, звісно, клас вищий. Які питання? Френкі де Йонг, якщо такі паси буде віддавати і далі, то Нідерланди може спокійно такі матчі виривати і далі. 1-0, 2-0 і так вийти з групи. Тому по цьому матчу все. Ну і останній матч, друзі, цього дня – це США-Уельс. Від цієї гри ми очікували, і я особисто очікував, побачити, що таке збірна Сполучених Штатів Америки з футболу. Тому що, признаюсь чесно, цю збірну я не дивився, напевно, з чемпіонату світу 14-го чи 18-го навіть року. Не пам'ятаю. Ну, коротше, давно їх не бачив. Вельс то ми бачили проти збірної країни. Вельс не змінився. Ви розумієте, США... Ну, давайте по порядку. В принципі, якщо подивитись на склад Уельса, там, знову ж таки, порівнянні з матчами зі збірною України мало що змінилося. Команда грала так же само, тупо сиділа на своїй половині поля. Це я говорю про перший тайм. США мені сподобався, дуже сподобався Дест в першому таймі. Мені сподобався центр Адамс Муса. Веа був класним. Тімоті Веа, молодий футболіст. І США в першому ж таймі відразу затиснули Уельс, відразу їх почали пресингувати, грали дуже агресивно. Багато було таких, ну знаєте, швидких епізодів, да? Тобто в нас темп матчу був за перші 10 хвилин дуже високим. І в США було завдання забити швидкий м'яч. Вони його не виконали, вони не змогли все-таки забити швидкий м'яч в цьому матчі, але вони змогли забити взагалі в першому таймі. І це зробив якраз Тімоті Веа після передачі Пульшича, який прорвався по центру, побачив між двома центральними захисниками, що Веа вже готовий вриватися в штрафну площу, віддав розрізну передачу, Веа вривається, б'є в дальній нижній, Хеннесі пропускає 1-0. І США перший тайм відіграло набагато краще. Жодних шансів у Уельса. Бейла взагалі не було видно до того преславутого пенальті. Да? Нуль повний. Єдиний футболіст, який мені сподобався, це Неко Вільямс, лівий латераль. Не знаю, чому в нього така низька оцінка 6,3. Це єдиний гравець, який старався хоч щось робити у Уельса. Особливо в там, першому таймі, в другому таймі. Розумієте, США мені дуже сподобалось. Видно було роботу тренера. Тобто видно, що США – це команда, яка володіє м'ячем. Це команда, яка грає якісно в пас. Успішність передач 87. Топова успішність передач. Володіння за цією командою. В принципі, все за цією командою. Да, дивіться, теплова. Ну, це по всьому матчу теплова карта. Там Уельс уже вирівняв в другому таймі. Але в першому таймі прям тотально. Прям теплова карта, щоб ви розуміли, оцього на половині поля США не було в першому таймі. Це все за другий тайм Уельс награв. Було ось так. Ось так. Отут сидів Уельс. Отут. Більш ніде. Вони навіть контратаки не виходили. Другий тайм, звісно, все було по-іншому. Ну і ударів мало. 6-7 по ударах, дуже мало моментів. І розумієте, США кидає грати. Розпочинається другий тайм, США ні з того, ні з сього кидає грати, віддає м'яч в мертвому Уельсу, і Уельс розпочинає свої стандарти, там щось створювати, в них ніхера не виходить. Але вони володіють м'ячем, доходять до штрафної, заробляють кутові, штрафні, навішують, там навіть було два моменти вже у Уельса небезпечні. Удар головою Мура, який вийшов на заміну, і ще, по-моєму, один удар головою, не пам'ятаю, хто пробивав, але було дуже небезпечно, під поперечину голкіпер перевів на кутовий. Так от, Уельс, точніше, США віддали ініціативу на 46-й хвилині другого тайму. Нафіга це робити при рахунку 0-1? 1-0 в вашу користь. З мертвим суперником. Нахіра віддавати йому м'яч? От у мене питання, я не знаю, мені не сподобалось США в другому таймі взагалі. Вони віддали м'яч супернику, який, ну, реально слабший за тебе. Той суперник цим користається. Гаррет Бейл знаходить, ми говорили, друзі, єдиний фактор, який може витащити Уельс, це Гаррет Бейл. Це стандарти, штрафні удари з близької відстані, пенальті, як виявилось, да, чи там якісь стандарти, чи дальні удари, це Гаррет Бейл. І Гаррет Бейл під кінець гри за 10 хвилин до кінця заробляє пенальті, який там був,
для чогось кидається в підкат той Рім, збиває Бейла. Стається пенальті, Бейл реалізовує ідеально це пенальті, хоча голкіпер вгадав кут, но дуже потужно пробив Гарет. Сам Гарет Бейл заробив цей стандарт, сам Гарет Бейл його і забив. І будь ласка, тобі 1-1 за 10 хвилин до закінчення. Да, арбітер додав по тенденції цього чемпіонату світу 10 хвилин ще до цього, 9, ну але там ще 10 переграли. США ніхрена не зробили за цей час. Вельс повністю вирівняв гру в другому таймі. По моментам. Ніхто не заслуговував виграти, США мене розчарувало в другому таймі, вразило в першому, розчарувало в другому. Я не знаю, що від них очікувати далі. Друзі, пишіть, як вам збірна США. Мені більше не сподобалось, ніж сподобалось в другому таймі. Ну, таке, знаєте, відношення до них тепер двояке якесь, да? Перший тайм клас, другий тайм таке. Жодних моментів навіть не було в них в другому таймі, по факту. Тому можна більше хайтити США і говорити про те, що не потрібно віддавати ініціативу так рано супернику, який реально мертвий. Ну і ось, друзі, підсумок першого туру в групі А і групі Б. Нідерланди і Еквадор заробляють по 3 очки, виграють своїх суперників по 2-0. І поки що вони фаворити, друзі. Сенегалу потрібно, звісно, боротись. Вони будуть боротися, в них далі Еквадор, Катар, тобто вони ще наберуть, але... Це, звісно, втрата для Сенегала, хоча і виправдано, там Нідерланди були. Тому я думаю, в цій групі, в групі А, можна робити висновок по Катару, що це нуляча команда, вона нікуди не вийде, з ними всі будуть брати 3 очки. Тобто, умовно, в Сенегала вже є 3 очки, в Еквадора вони вже взяли, в Нідерландів 6. Тобто, да, і я думаю, Нідерланди все-таки займуть тут перше місце. От все буде вирішуватись в матчі Еквадор-Сенегал. Група Б, Англія-США. Ну, мені дуже цікаво подивитися на США на фоні Англії, і цей матч буде в другому турі, і ми будемо пряму трансляцію проводити цього матчу. Тому, друзі, не пропустіть, підпишіться зараз на канал. Ми прямі трансляції проводимо по чемпіонату світу, мінімум 2 прямі трансляції в день у нас є. Тому заходьте, буду всіх радий бачити. Ну і боротьба проти Ірана. Просто я ще не зрозумів, що таке Іран. Наповну, да, там атака непогана, але в захисті видно, що бардак, тому я думаю, що і Вельс, і США візьмуть очки з Іраном, але не факт, розумієте, що і подивимося на США, коротше кажучи, вже збірну Англії. Даю все-таки шанси більше з США, тому що вони мені сподобались все одно більше, ніж Вельс. Вони реально старалися грати в футбол, а не те, що робив Вельс, в антифутбол грав, заробили пенальті і забили там, да, і все, в принципі, на Бейлу, на Гарету виїжджають по факту. От, тому роблю ставку на, ну, ставку поки що на цю групу не буду робити, тому що хочу подивитися, як буде грати США проти Англії. От там все буде вирішуватись, і ми побачимо справжній потенціал збірної Америки з футболу. Тому і давайте ще ось бомбандирів. Подивимось, тут по 2 м'ячі забив Валенсія, Енер, Сака і Таремі із Ірана, що цікаво, ось, да? Англія, Еквадор, Іран поки що кращі бомбандири. Ось така, ось такі, друзі, справи, ось такий другий день чемпіонату світу. Який матч вам більше сподобався, який не сподобався, пишіть в чат, підписуйтесь на канал, ставте лайк і також заходьте в Телеграм і в Тікток. В Тіктоці у нас, друзі, кожен день прогнози на різні матчі. В Телеграмі вся інформація плюс прогнози і цікавий контент для вас по чемпіонату світу. Заходьте, буду всіх чекати. Вам дякую і до нових зустрічей.